Яскравий образ для маленьких зірок. Учасники талант-шоу «Гармонія краси» готуються до професійної фотосесії. 9-річна Настя у ролі Міма. Як і годиться цьому персонажу, дівчина не пророняє і слова. Цей образ не з простих, запевняє гример, який і сам не раз був мімом. Нужно терпение, чтобы не разговаривать, молчать. Бывает такое, что я работал, молчал 8 часов, проводил мероприятие, не разговаривая, без перерывов. А так от берете обычная от масляная краска, спеціальний театральний грим. Фотосесія проходить у рамках талант-шоу «Гармонія краси», який проводять в Запоріжжі вже вп'яте. У ньому беруть участь вихованці інтернатних закладів, реабілітаційних центрів і діти з прийомних родин. Усього 12 учасників віком від 5 до 12 років. Світлини кожного з них будуть прикрашати календар 2019 року, який діти отримають вже після виступів. І цього року ми вирішили, що образи для календарів будуть відповідати різним країнам або навіть частинам світу. І ось сьогодні діти якраз будуть втілювати з собою, хтось є якусь там теплу Африку, хтось там холодну Скандинавію, якісь європейські країни і так далі. Тобто ми вирішили обрати якісь асоціації, які є, наприклад, у когось там з Іспанією, у когось з Францією або у когось з якоюсь африканською країною. Так, 5-річна Еля перевтілилася в королеву острову Мадагаскар. Образ продуманий до дрібниць. На голові кошик з фруктами. Ця важлива деталь допоможе впоратися із завданням. Надо красиво стоять та ровно спинку. Поки професійний фотограф працює з дітьми, за процесом спостерігають волонтери та батьки. Вона переживала, волновалась, краситься. Ну, ребенок, ну, нравится їй все. Це, звісно, нравится. Видно волнення, видно. Ну, вот начинает фотографироваться, она уже не стесняется. То есть я думаю, что для ребенка это дает и свободу какую-то, и раскрепощается она потом уже в процессе фотосессии. И все эти наряды, конечно, вообще бесподобные. Ну, мне кажется, это здорово. Збирали дітей на фотосесію спільними зусиллями. У соцмережах шукали необхідний атрибут. Візажисти та перукарі довершували образ. Круто все, прическа хороша. Окрім фотосесії, учасники «Гармонії краси» активно готуються до найвідповідальнішої складової шоу – гала-концерту. Вони готуються до дефіле, адже вони будуть демонструвати різні образи. Це будуть дуже цікаві і яскраві образи. А також вони готують свої номери талантів. Тобто хтось із дітей буде співати, хтось танцювати, хтось буде демонструвати свої навички, можна сказати, навіть у театральному мистецтві. Свої таланти дітлахи продемонструють 9 грудня на сцені концертного залу імені Глінки. Марія Маракеліан, Андрій Снісаренко, ТВ5.